Дорога церква, скажемо слава нашому Господу. Ми будемо йти до закінчення нашого зібрання, будемо мати ще одну молитву. Будемо склонятися там, де ми є. Я чогось спомнив сьогодні, так сидячи на цьому місці. Думаю, ми колись були маленькі і слухали радіо. Говорили Зінчик, говорили браття, говорили слово. І там, де ми були, нас так батьки вчили. Коли була молитва, ми схилялися і разом призивали ім'я Господнє. І це так радувало серце наше, тому що благодать Божа сходила на нас. Слава йому за це. Ви знаєте, ми прослухали сьогодні багато слова Божого. Брат Женік нам говорив, щоб ми завсіди, в любий час нашого життя ми звертались до слова Божого. І ми дякуємо Богу, що ми маємо таку можливість завсіди, коли добрі дні, звертатись до Слова Божого, коли сонечко, коли все сіяє, звертатись до Слова Божого, і коли темна ніч, можливо, коли горе чи біда, ми теж маємо звертатись до Слова Божого, тому що в Слові Божому є наше утішення, слава йому навіки. Ви знаєте, я спомнив, я читав за одного, знаєте, старичка, він мав Біблію старославянську, і в своєму селі, де він там жив, він читав її і завсіди казав в кінці, каже, за цю Біблію, каже, за це слово, нам, каже, не тільки стоїть, каже, життя видати, нам, каже, стоїть і пострадати за це слово. І ви знаєте, Бог його і спитав, в його життя прийшов такий момент, коли й прийшли і забрали його на 5 років за те, що він читав Біблію в своєму селі. І ви знаєте, він 5 років відбув заслання, і коли прийшов додому, знаєте, знову в його дім зійшлися ті самі селяни. Зійшлися і кажуть йому, ну як твоє життя пройшло, як ти далі будеш жити? І він, знаєте, сказав таке слово, каже, 5 сторіночок з мого життя якби забрали або вирвали, але, каже, Слова Божого не забрали. Слово Боже ще, каже, більш утвердилось в моєму житті, тому що я полюбив мого Ісуса. Ви знаєте, можливо, коли все добре, коли все хорошо, то нам кажеться, ми хочемо улибатися і жити, а коли щось нас притискає, коли якісь обставини звужуються, то ми, якби унили лице в нас, я би хотів би, щоб наше лице було підняте до нашого Господа, тому що в нього утішення і радость. Ви знаєте, Авакум говорить таке слово. Авакум каже, хоча би, каже, не стало, хоча би щось не стало, ну, поле не вродило, в загоні там, де скота багато, теж не стало його. Ви знаєте, хоча би упустив хліб на нашому столі. І тоді, каже, я буду радуватись, о Господі Боге, спасіння моє, Ава Отче, благословен Господь. Ви знаєте, одна сім'я, яка проживала в Віфлеємі, написано іудейському, вони проживали, вони багато жили, вони мали поля, вони садили, вони збирали, і це була молода сім'я. І ви знаєте, однажды написано, прийшов голод в те місце, де вони жили. Нива не вродила. І вони зібрали те все, що було в них. Зібрали вони і пішли в другу країну. Написано, що вони пішли на поля Моавіцькі. І там, на тих полях, дітки підростали, було 2 хлопчика в них. Підростали дітки, і вони там вже якби обжилися. І один син женився, другий син женився. Ніби хороші невістки такі були в них, хороша сім'я була. Але ви знаєте, горе постукало в ту сім'ю. Написано, помер чоловік. Осталася вдова, осталося 2 сина, 2 невістки. Але на цьому не установився час. Написано, один син помер і другий помер син. 2 померло сина. І ось ця вдова, вона спомнила, що там в її країні, звідки вона прийшла,
Там Бог посетив народ свій, і там нива вродила, і вона робить рішення в своєму серці: я піду назад. Туди, де батьки мої були, там, де поля мої були, я піду назад туди, в ту країну. І ви знаєте, вийшла вона, і дві невістки з нею вийшли разом. І коли вони йшли, оця Ноємінь каже до невісток, каже: вийдіть до свого народу, вийдіть до своєї страни. І вона їх благословила і каже: хай устрояються доми ваші. І одна оставила, написано, Орфа, і пішла. А друга, Руф, каже: ні, я не залишу тебе. Каже: твій народ буде моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом. Вибрала благу частку і пішла. Пішла туди, коли не знала. Пішла знову у цей Вифлеєм, коли вони прийшли. Написано, весь город почав, прийшов в движення. Всі заговорили: ось прийшла та, яка давно уставила цей дім. Оставила це місце, ось вона знову вернулася. І ви знаєте, кінець цього життя, або кінець цієї родини був дуже благословений, тому що вона вибрала те, що було заложено батьками. Вона оставила ті поля моавіцькі, можливо, багато згубила, але прийшла в себе і пішла туди, де є хліб. Благословен Господь і благословено ім'я Його. Ви знаєте, ми часто буваємо, кидаємося: о, що то не так в нашому житті, що то не так, і ми думаємо: а, я піду туди, там благословіння, там є життя. А того, що Бог, ту дорогу, яку нам назначив Бог, якби ми хочемо її упразднити, ви знаєте, так не буває. Невже ли ми не пізнали Бога? Я сьогодні хотів читати слово, я це читаю один стішок тільки. Брат говорив про це переді мною. Написано так: а упадшеє на добрую землю, ето те, котрі, услышавши слово, хранят його в добром і чистом серце і приносят плод в терпенії. І приносят плод в терпенії. Казалось би, все рушиться. Казалось би, ну, ніч настала, казалось би, нема сили. Але ні, ви знаєте, ця жінка чоловіка потеряла. Чоловіка потеряла, дітей потеряла. Але йде в Вифлеєм, тому що там хліб, Ава Отче. Принести плод в терпенії. В терпенії. Нам хочеться от вже, нам хочеться, можливо, все разом. Але ні, приносити плод. Христос сказав, щоб ми принесли своїм життям плод в терпенії. Плод в терпенії принесли. Можливо, не одна сльоза, і не одна молитва, і не одна просьба повинна прозвучати з наших уст. Але Бог вийде назустріч. Бог вийде на зустріч. Він каже: я не оставлю, я не залишу вас. І тому-то, коли він відходив, каже: я не залишу вас сиротами, я пішлю Духа Утішителя, який буде з вами і який буде в вас, який буде учити вас і наставляти вас. Ви знаєте, в нашій сім'ї, в нашій родині було таке, коли 9 дітей осталося, і наш дідушка був в засланні, і наша бабушка померла. І казалось би, безвихідна ситуація. Казалось би, в ті, що в селі жили, казали, вони всі пропадуть. Але ви знаєте, вони всі до цього часу живі. Тому що вони були поручені в руки Господні, Ава Отче. Принести плод в терпенії. Принести плод в терпенії. Нам кажеться, нам хочеться вже. Нам хочеться зараз. Нам хочеться зараз. Але ні. Можливо, треба пройти цю долину. Можливо, нам треба пройти оце, знаєте, низину, оце випробовування пройти. Але в цьому, щоб утвердилася наша віра, щоб ми були тверді в Господі, щоб ми ніколи не похиталися, щоб наші ноги стояли твердо. Благословен Господь, і щоб ми нашим життям принесли, як Христос сказав, плод в терпенії.
Ви знаєте, ми будемо йти до закінчення нашого зібрання.